Дитина лежить в обласній дитячій лікарні. Це Анастасія Яворська, мати Ярослава. Дитина захворіла на коренний енцефаліт, дитина зараз нормалізується, стан стабільний, дитина поки що на даний момент в комі. Заступник головного лікаря обласної дитячої лікарні Алла Філюк лікує хлопчика. Каже, дитина поступила до них 21 грудня. Поступив з Заліщицької центральної районної лікарні. Перед тим у Заліщицькій центральній районній лікарні в листопаді місяці лікувався з приводу корі. У сім'ї була хвора ще одна дитина на кір, і, наскільки мені відомо, ніби й захворіла третя дитина. Дитина зараз знаходиться в реанімаційному відділенні. Звичайно, стан її дуже важкий, знаходиться на штучній вентиляції легень. Цій дитині двічі була проведена операція, оперативне втручання з приводу мастоїдиту, гайморита, це ще при поступленні. Лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Світлана Маціпура розповідає, повідомлення про ускладнення в Ярослава Яворського надійшло в їхню установу 18 січня. Терміново в нас надійшло в обласний лабораторний центр в п'ятницю. 18 січня перше термінове повідомлення з діагнозом вірусний енцефаліт, ускладнений мікс інфекцію, кір, герпес. Нових спалахів в цьому році ми ще не зареєстрували, але в нас залишаються діючим два спалахи з минулого року. Це в нас підприємство Бортне, це Тернопільський район, і в Лановецькому районі є дві школи, об'єднані в один спалах, це село Вишгородок і Завірці. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини.